Майже 5 тисяч людей вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні у Львові. Учасники акції, переважно студенти і старшокласники, пройшли мовчазною ходою від університету Франка до проспекту Свободи. В руках тримали власноруч виготовлені паперові маки, як символ пам'яті. Квіти закріпили на спеціальну конструкцію, встановлену біля пам'ятника Шевченку, утворивши таким чином одне велике панно. Візьму участь в акції. Я наклею квіточку на величезний мак, який буде символізувати те, що ми збираємося воєдино завжди і нічого нас не зупинить. Бо в тиші промовляють серця. Тобто саме в цій тихій ході кожен мав можливість переосмислити цей прожитий рік і усвідомити власне життя. Чи кожен доклався чимось до того, щоб наша країна змінилася?